Ні, він ніякий не окупант. Він приїхав працювати на територію Росії. Так йому розповіли по телевізору. Переконаний військовополонений Володимир з Ульяновська, якого після пропагандистів обдурили ще кілька разів поспіль. Спочатку офіцери, що попри домовленості, кинули його саме у самісіньке пекло, а згодом поплічники, які полишили самого в окопах під час наступу українського війська. Так само покинули і Костянтина з Сибіру, якого відрядили на Запоріжжя боронити населені пункти, про які він ніколи навіть не чув. У нас закон есть, кто после 52, как мне сказали, что на передовую не посылают. А в итоге что получилось? В итоге получилось не так. Володимир з Ульяновська жаліється. Пішов на контракт у військо і думав, що в тилу ремонтуватиме автівки. Втім, офіцери надурили та кинули на передову. А вже там його покинули і поплічники. Рішив віддохнути після дежурства, лечь поспати. Лег спать, потом начался стрельба очень сильная. Когда я хотел выглянуть из блиндажа, посмотреть, что там такое, то увидел, что по моему блиндажу проезжает танк и стреляет. Когда он уехал, я выглянул, никого не было. Пробежал по блиндажам, там тоже никого не было, но походу все уже ушли до этого, не сообщив мне. Вочевидь, Володимир досі не може оговтатись від такого підступу з боку своїх. Що найцікавіше, бліндажі знаходились 80 метрів друг від друга. Вони просто могли навіть пробігати і крикнути, я б услышав. Але вийшло так, що ніхто не крикнув, нічого. Екскаваторник Костянтин з Омська, що майже за 3,5 тисячі кілометрів від України. Його, каже, мобілізували торік восени. Лякали в'язницею. Сказали, посадять. Наприкінці серпня, розповідає, їх раптово перекинули з Луганщини на Запоріжжя стримувати наступ ЗСУ. Вже тут цей захисник дізнався про існування такого містечка, як Токмак, яке йому слід боронити. До своєї мобілізації ви підозрювали існування такого міста, як Токмак, Запорізька область? Токмак не слышал вообще. Запорожского бы слышал, про Токмак не слышал. Тогда что вы здесь делали? Кого, и кого, и что защищали? То есть, никого, как сказали, вот поехали. Костянтина теж полишили свої. Розповідає, в оточенні разом із товаришем благали про евакуацію. Та намарно, рація мовчала. Тобто вас просто бросили? Получається, да. Тобто всі ушли. Костянтин телефонує дружині, яка вже знає про його долю, та дуже переймається, чи бува не голодує він у полоні у кровожерних нацистів. Ти точно, ти кушаєш? Чи ти нормально? Та все нормально. Все нормально, спокойно, сама не нервничай. Я нервничаю, ну ти не переживай, ми держимося. Мене підтримує Оксанка, ми все время на телефоні в стані, поэтому не переживай, ладно? Да. Володимир, який разом з іншими полоненими дає свідчення в СБУ, окупантом себе ані трохи не вважає. Твердить, мовляв, приїхав ремонтувати військову техніку на територію Росії. Я для початку приїхав як на роботу, як мені обіцяли. Тобто робота окупантом? Ну, чому окупантом? По тим законам, я же не знав, і ваші закони і все остальне, по тим законам, куди я приїхав, на територію Російської Федерації. Так говорили. И везде, и по радио, и по телевизору, и по всем СМИ. Почему я должен себя считать оккупантом? На основании чего это территория России? Потому что прошел референдум. Вы в это верите? Ну а кому верить, если не телевизору? Я ж сюди не їздив, не узнавав, пройшов він чи ні. Що говорять, тому віримо. А ось Костянтин, зрештою, погодився, що тут вони аж ніяк не освободителі. Освободителі – це коли від кого-то освобождаєш. Тобто, як ми прийшли, виходить, на вашу землю. Які освободителі? Тобто, самі влізли сюди. Андрій Поч, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.